Захворювання, яке є смертельно небезпечним, але розвиток якого залежить від кожного з нас. Сьогодні проговоримо про те, як ніколи не почути про себе вироку під словом «рак». Доброго дня! Мене звати Катерина Свистун. Я сімейний лікар-дієтолог. Вже достовірно доведено, що причиною онкологічних захворювань є генетична зміна в клітинах нашого організму. Але чи виникнуть ці зміни, залежить від способу нашого життя. Саме спосіб життя є ключовим моментом виникнення онкологічних захворювань. Як доказ, приведу такий приклад. На 1000 здорових людей, які не палять, буде 10 людей, які все ж таки захворіють раком. Однак, посеред цієї ж тисячі, але які палять, онкологія розвинеться вже у 200 людей. Тобто, можна сміливо сказати, що рак виявляється в значній мірі захворюванням, яке ми можемо профілактувати. Тож в цьому відео я дам топ-5 простих порад про способи профілактики онкологічних захворювань. Скринінг, тобто обстеження, навіть якщо немає скарг. Тому що більшість смертельних випадків раку спровоковані саме пізньою діагностикою. Хоча на сьогодні скринінгові програми розроблені ще не для всіх видів онкологічних захворювань, але є методи скринінгу, ефективність яких доведена науково, і це – скринінг раку молочної залози – мамографія, скринінг раку шийки матки – цитологічний пап-тест та скринінг раку товстої кишки за допомогою тесту на приховану кров та колоноскопії. Методи скринінгу, ефективність яких знаходиться на стадії обговорення – це скринінг раку легень серед курців за допомогою комп'ютерної томографії, а також скринінг раку простати – за допомогою аналізу на простат-специфічний антиген. Ожиріння – це хвороба, при якій в організмі виникає хронічне запалення, яке може призвести не тільки до виникнення онкологічних захворювань, таких як рак підшлункової залози, молочних залоз, травоходу, але й значно сприяє виникненню таких захворювань, як цукровий діабет, атеросклероз та різноманітні аутоімунні захворювання. Тож слідкуйте за показниками своєї ваги за допомогою. Вимірювання об'єму вашої талії. Для жінок допустимо не більше 80 см, а для чоловіків не більше 94. А також індексу маси тіла, який можна легко розрахувати за допомогою простої формули, яку ви бачите зараз на екрані. У людини з нормальною вагою він повинен бути в межах 21-23. Гіподинамія збільшує ризик виникнення раку товстої кишки та ендометрія. Всесвітня організація здоров'я рекомендує приділяти увагу помірній фізичній активності не менше, ніж 150 хвилин на тиждень. Це може бути як просто швидка ходьба, так і різноманітні види фізичної активності, такі як плавання, фітнес, танці, заняття у тренажерному залі. Головне – будьте фізично активними кожного дня. Знижити вживання продуктів, які у своєму складі мають велику кількість канцерогенів. Я маю на увазі копчене або смажене м'ясо, особливо червоне, фастфуд, наприклад, картопля фрі, продукти тривалого зберігання, а особливо, якщо у складі продукту присутня добавка з літерою Е, випічка, білий хліб, кондитерські вироби, газовані напої та кава, а особливо, якщо ви вживаєте більше, ніж 4 чашки на день. Натомість, спробуйте додавати у свій раціон більше овочів та фруктів, які не містять у своєму складі крохмаль.
Це брокколі, білокачана капуста, спаржа, огірки, цибуля, шпинат, солодкий перець, часник, авокадо, яблука та нектарин. Загальна кількість за день повинна сягати не менше, ніж 400 грам. Також до антиракової тарілки належать такі продукти, як зелений чари, куркума, оливкова олія, морква, гриби, журавлина і навіть чорний шоколад. Слідкуйте, щоб кожного дня на вашу тарілку потрапив хоча б один із цих продуктів. Зменшуйте або повністю виключайте зі свого життя алкоголь, так як саме зловживання алкогольними напоями є фактором ризику розвитку таких захворювань, як рак порожнини роту, гортані, стравоходу, молочної залози та товстої кишки. Я, як сімейний лікар, тобто лікар в першу чергу превентивної медицини, завжди буду акцентувати увагу своїм пацієнтам на тому, що краще вчасно профілактувати захворювання, аніж потім лікувати. Бажаю всім здоров'я та мирного неба!